у приміщенні спорткомплексу Хмельницького національного університету змагається команда з гандболу дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 місто Хмельницький та команда із Рівного дитячо-юнацька спортивна школа номер 4. Сьогодні друга гра першого туру вищої ліги чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд. Розпочалася гра о 10-й годині, тривала з перервами до 11:25. Всього було два тайми по 30 хвилин. У сьогоднішній грі перемогу з рахунком 27-29 отримала команда із Рівного дитячо-юнацька спортивна школа номер 4. Два дні грали, вчора і сьогодні. Вчора програли, не настроїлися, сьогодні вже зібралися і показали свій результат. Вчора ми виграли з рахунком в 11 голів. Сьогодні, на жаль, ми програли в два м'ячі. Зрозуміло, що всі дівчата, ми налаштувалися добре, всі дівчата, на жаль, сумні, засмучені, але нічого. Старший тренер гандбольного клубу «Рівне» Юрій Босюк розповів, гра була цікава. За його словами, зіграти на виїзді 50-50 – результат непоганий. Ми граємо слабким складом, тому що у мене три людини травмовані. Двоє після операції, після того сезону, коліна, двоє пішло з клубу. Тому те, що у нас є 12-13 людей, то це і є. Але ми, я вважаю, сьогодні більше чи менше справилися із завданням, яке поставили перед дівчатами. Головний тренер команди дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Хмельницького національного університету Сергій Процюк розповів, сьогодні пропустили м'ячі, бо недооцінили суперника. Вчора виграли 34-23, впевнено, 11 сьогодні, бачу так по дівчатах, хоча їм все розвивалося, недооцінили суперника, програли два м'яча, але нічого страшного, зробимо аналізи, зробимо над помилками. Попрацюємо. Я думаю, що все у нас буде добре. Перша ігра, нова команда, нові люди, не зіграні. За словами Сергія Процюка, всього буде 10 турів вищої ліги чемпіонату України з гандболу серед жінок. Фінальні ігри відбудуться у травні наступного року. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.